Юрій Марчук повернувся з Австралії на рідну Черкащину, аби продовжувати батьківську справу. З 2009 року розвиває агробізнес в Україні. Про те, яке господарство отримав у спадок і чому зробив ставку на вирощування нішевих культур, таких як капуста кале, коноплі та спаржа, сьогодні дізнаємось. Я вітаю вас. Вітаю. Пане Юрію, ви повернулись з Австралії, в якій прожили 30 років. Там мали успішний бізнес. Ви займались друкарською справою. Перед цим жили на Кіпрі. Так само займалися успішно міжнародними перевезеннями. В 2009 році ви вже в Україні займаєтесь агробізнесом. По-перше, це зміна направленості вашої діяльності, а по-друге, це 2009 рік, це криза в Україні. Чому 60 гектарів землі для вас от виявилось привабливіше, чим інша справа? По-перше, це родинна справа. Заснував це підприємство мій батько у 92-му році. Тобто він вкладав сюди сили, душу, свої знання, він його зробив. І коли настав час, йому 70 років, він мені дзвонив в Австралію, каже, мені 70, я виходжу на відпочинок, а ти роби, що хочеш. То що я повинен робити? Але ж ви не залишились з ним, аби разом із ним розвивати цей бізнес? Дуже добре знаєте, що тут було в 90-ті роки і як було важко взагалі чимось займатися. Тому залишитись і розвивати те, чого нема, і невідомо, що з нього буде, це не має сенсу ніякого. А чому вже в 2009-му для вас це мало сенс? Тому що підприємство пропрацювало 25 років, воно має певний досвід, надбання. Тобто це бізнес – це ж не якесь там ноу-хау. Бізнес – це перш за все люди. Люди, а це плодорозсадник, якому все робиться руками. Для того, щоб зробити дерево руками, ви повинні не просто вміти це робити, у вас повинно бути біополе таке, щоб цей брунька прижилася. У нас є різні люди. У одних приживається, у других не приживається. У одних рука добра, у других зла. Розумієте, це дуже важко. Це не так, що ви думаєте. Ну, я так розумію, у вас легка рука, тому що у вас прижилися рідкісні нішеві культури. Мабуть, так. Ви повертаєтесь 2009-му. Це економічна криза, це ріст долара. В якому стані був бізнес? І що росло на цих 60 гектарах, які ви дістали у спадок? На 60 гектарах був плодорозсадник, мабуть, другий по величині в Україні. Перший був в Бахмуті. А ми були другі, достатньо великі. І що таке плодорозсадник? Це і поля для розмноження підщеп вегетативних, це і маточно-черенковий сад. Що таке маточно-черенковий сад? Це колекція. Це колекція сортів, з яких ви берете черенок, щоб потім привити бруньку і зробити саженець. У мене отут був цей сад, там тільки яблунь було 70 сортів. Я вже не кажу про всі остальні – вишні, черешні, персики, абрикоси, сливи і все остальне. Це була дуже велика колекція. Вам треба саджанець зробити яблуні чемпіон. Ви підходите до яблуні чемпіон, зрізаєте приріст однорічний, вирізаєте з нього бруньку і бруньку прищепуєте до підщепи. Ця брунька проростає, у вас виходить саджанець. Тобто це все ручна робота, дуже кропітка. Щоб виростити саджанець, треба 2 роки. 2 роки ви вкладаєте в нього гроші, душу, сили, а потім не знаєте, куди його дівати. Чого не знаєте? Тому що неможливо за 2 роки наперед знати, що вам виростити. Тобто ви приблизно там 1000 штук того сорту, 2000 того, 10 тисяч того, а потім ви не знаєте, куди їх продати. І в результаті половину цих саджанців ви спалюєте. Невже попит так швидко змінюється? Звісно, змінюється. Змінюються обставини. Ви кажете, криза. Що таке криза? Весь бізнес стає. Що таке сад? Щоб закласти сад, ви повинні бути впевнені мінімум на 10 років вперед, що у вас буде все гаразд. Тому що вкладати просто от зараз. Хто зараз буде садити ті сади, коли ми не знаємо, що буде завтра? Тобто сад – це ж не посіяв-зібрав. Ви садите сади мінімум на 15 років вперед. Правильно? Зараз що із цим садом? Ні, нема, він весь знищений. Це ви зробив? Я. Чому? А тому що у нас нема попиту. У нас нема попиту. Ми промисловий плодорозсадник. Ми продавали саджанці тисячами і десятками тисяч. Тобто ми не людям продавали, ми підприємствам продавали.
А щоб продавати їх підприємствам, ці підприємства повинні, по-перше, існувати, процвітати і мати перспективу. А в нашій країні цих перспектив нема. Що вам батько сказав? Він сказав, ось тобі лопата, іди копай. Вперед. Я тобі зробив лопату, а ти тепер іди і копай. Ну добре, ви приїхали, отримали сад, бачите, немає перспектив. Які ваші кроки були? Немає перспектив. Оборот дуже довгий, грошей не вистачає. Обігових коштів тобі не вистачає. Ти як зараз думаєш, тобі вистачить на зарплату чи не вистачить? А продаєш ти саджанці або весною, або осінню. І оцей коловорот, нам треба гроші швидкі. А швидкі – це посадив-зібрав. Це не сад. Як же ви дійшли до нішевих культур? Ми перепробували ягідних дуже багато. Практично всі. Суницю, малину, смородину – це перше, в що ми пішли. Зрозуміли, що це торба, повна торба, це взагалі не бізнес. І тоді я вирішив, що будемо робити спаржу. Все. А що значить робити спаржу? Будемо її садити. А з'ясувалося, що садити її неможливо, тому що її не було в реєстрі культур, дозволених до вирощування в Україні. Тобто ми замовили в Америці насіння, це насіння приїхало сюди, а з'ясувалося, що завезти його неможливо. Ми місяць його розтамажували і відправили назад. Це з цього почався весь бізнес. Зі збитків. Да. Спаржа – культура багаторічна. Тому відразу з неї щось отримати неможливо, але вона росте до 20 років на одному місці, і її не треба кожен рік садити кудись. Технологія вирощування дуже схожа з технологією вирощування вегетативних підщеп. Ті ж траншеї, ті ж підгортання. У нас був досвід, і у нас була техніка відповідна. Тобто, наприклад, в уявіться, спаржа садиться на глибину 30 см в траншею. От вам треба 30 сантиметрів траншеї викопати. На гектар це 5 кілометрів траншеї вирити, щоб її посадити. Якщо в тебе нема чим рити цю траншею, то ти її не посадиш. Як ви про неї дізнались, про спаржу? Чому ви вирішили сажати саме спаржу? Я все життя прожив за кордоном, і за кордоном спаржа – це королева овочів. Це найдорогий овоч в світі. Дорожче спаржі нема нічого. Коли ви її посадили? Першу спаржу ми посадили в 13-му році. І в 16-му отримали перший урожай. Люди про неї не знали. Мало тут. Так ніхто не знав. Ми самі не знали. А взагалі там щось буде чи не буде? Він взагалі буде цей урожай, а якщо буде, то який? Ну дивіться, ви вже, коли казали, що корчували сад, ви думали наперед. Про спаржу ви не знали нічого. Це все робилося паралельно. Ми з одного боку займалися спаржею, а з другого боку ми зменшували виробництво посадкового матеріалу. І останній саджанець ми продали в 19-му році. Все. На цьому вся ця тема закрилася. Але вже в 19-му році у нас був врожай спаржі, тобто ми… І хто ризикнув перший, купив ваш урожай? Та це взагалі було смішно. У мене знайомий директор ринка столичний в Києві. Я йому дзвоню, говорю, Слава, у мене є продукт. Який? Спаржа. Мовчання в телефоні. Так вези! Давай! Ви думаєте, він загуглив? Ні. Ми склали палету, привезли. Там є павільйон овочі, фрукти. Він нас поставив прямо, от заходиш в павільйон і натикаєшся на цю нашу спаржу. І ми стоїмо, продаємо спаржу. Люди різні. Одні ходять, кажуть, а що це взагалі таке? Папороть якась чи що? Що воно за... Другі, о, спаржа, нарешті, українська, ура. Тобто люди, які побували за кордоном, які бачили, які знають, що це таке, вони це сприйняли на ура. Але більшість людей не знала, що це таке. Тому треба було вкладатися в те, щоб розвивати культуру споживання, щоб познайомити людей, що це за продукт, його переваги. Цим займались ви? Я. Ми проводили дегустації, ми знімали ролики, кліпи. Чи звертали ви увагу на аграріїв тих країн, в яких жили раніше, на їхній досвід, як вони ведуть бізнес? Чи можна той досвід накласти на досвід ведення бізнесу в Україні? Ну, а вже ж, я сюди приїхав з 25-річним досвідом ведення бізнесу. Я сюди привіз не тільки себе, я ще привіз ще й досвід. І чим вам це допомогло? Не просто пригодився, я намагаюся цей досвід імплементувати тут, щоб у нас було так, як там. Зараз ви ще вирощуєте капусту каве? Да.
Так само, як була невідомою спаржа 10 років тому, і капуста кале і досі невідома споживачу. Абсолютно, да. І чому вона? Спаржа – це культура сезонна. У вас сезон 2 місяці, так? І люди ось зараз працюють, а що я їм скажу через 2 місяці? Все, до побачення. Зустрінемося в наступному році. Вони не прийдуть в наступному році. Тому що люди будуть шукати іншу роботу. І це цього допустити не можна. Якщо у вас є колектив, а в мене колектив такий, що у мене люди, 3 покоління є люди працюють. Є бабушка, воно працює, є її дочка і є її внучка. Розумієте? А загалом скільки людей? Ну, постійно 10 чоловік. Але мені постійно не треба. Мені треба костяк людей, які знають все от і до. А ті, що приходять, вони їх навчають дуже швидко. О, так повертайся до капусти. Людям треба дати якусь роботу. Їх треба чимсь зайняти. Я шукав культуру, яка ось закінчилася спаржа, і вони переходять на іншу культуру і займаються її до наступного сезону. Я цю культуру знайшов. Я був в Копенгагені на Новий рік. Новий рік. Пішов на базар. Весь базар завалений якоюсь зеленню. Що за зелень? Новий рік, пробачте. Я питаю, що це таке. Вони кажуть, ви що, це ж капуста, кале, ви що не знаєте? Я поняття не маю, перший раз бачив. От. Я прочитав, виявилося, що це суперфуд. Це суперфуд, він дуже популярний, що в Європі, що в Америці, в Каліфорнії. Всі ці зірки його їдять пачками, як овці на пастбищі, розумієте? Я з'ясував, що це воно, до чого це воно, і знайшов насіння, ми його посіяли, ми його виростили. І прелість культури в тому, що вона абсолютно не боїться морозу. Ти її посадив, виростив, ти збираєш цей врожай. Що таке врожай? Це листова капуста, в неї листя. Ти просто починаєш знизу зрізати листя. І все більше, доверху. Скільки тобі треба того листя, ти тільки собі її назрізав. Тобто не одноразово її треба збирати? Ні. Тобі не треба збирати врожай, а потім думати, куди його дівати і де його хранити, головне. Головне, всі культури, є період дозрівання, є період збору врожаю, а потім його цей врожай треба десь хранити, зберігати. Це не треба хранити. Ви виходите в поле, завалене снігом, берете дудку, яка дує, здуваєте з неї сніг і збираєте листя. Ви самі їсте капусту кале? Звісно, як же. І що ви з нею робите? Я багато чого роблю, тому що, розумієте, от зелень, свіжа зелень. Да? Ви пішли в магазин, свіжа зелень, ви купили салат. Що ви зробите з салату? Салат. Салат. Все. А це капуста. Ви з капусти можете зробити все, що завгодно. Голубці? Ви можете зробити голубці, пиріжки, ви можете її тушити, жарити, варити, робити супи, борщі, все, що ви робите з капусти. Чому ж її раніше не саджали в Україні? У нас багато чого не саджали в Україні. У нас і спаржу не саджали в Україні. Правильно? Так. Хоча мої батьки закінчили Уманський сільськогосподарський інститут, і коли я їм сказав, що я буду спаржу вирощувати, вони кажуть, з головою не в порядку. Але потім вони дістали підручники свої, ще зсередини прошлого століття, знайшли в тих підручниках, так тут же спаржа є, так ми ж це вчили. Тоді були інші часи, пролетаріату потрібна картопля, на що йому та спаржа, правильно? А чому ви не саджаєте картоплю? Це скучно. Ну, що, в чому приколи, звідти, зараз картопля? Але тут точно відомий споживач. По-перше, воно по ціні не безпідставно. Просто не безпідставно. По-друге, у нас що, нема картоплі? Є, а спаржи нема. Повинен бути якийсь драйв, ви повинні до чогось іти. Якусь ціль ви поставили, повинні її досягти. А в картоплі, яка у вас ціль? Виростити картоплю? Виростити картоплю, продати, отримати прибуток. Це справа не в прибутку. В самому бізнесі, в тому, чого ти хочеш досягти і як ти це робиш. Розумієте? Повинен бути драйв. От люди мого ж типу за кордоном називаються ентерпренери. Це людина, яка рухає бізнес. Рухає. Без такої людини бізнес рухатися не буде. Зараз ви рухаєте бізнес і в сторону вирощування конопель. І у нас з'явився вже закон, президент підписав, що їх можна вирощувати і без дозволів. Які у вас плани?
Ну, ми говорили про спаржу, так спаржа – це баловство порівняно з коноплею. Тому що ми говоримо не про цей завод, там не про що. Ні, ми говоримо про відродження галузі коноплярства. Галузі, розумієте, яка була знищена повністю. Ми в Україні були перші в Європі по коноплі. У нас працювало 36 заводів по її переробці. У нас, та тільки Черкаси, коли було в Уртлієві, в Золотоноші, в Гельмязеві, були заводи по переробці коноплі. Зараз вони всі вирізані на металобрухт і з галузі нема. Це завод по переробці коноплі, отут ми зараз. Так, да, оце завод по первинній переробці коноплі. Первинній. Ми поставили перед собою таку задачу – відродити коноплярство України. І зараз ви на якому етапі? А зараз ми на такому етапі, ми оце все збудували дуже важко і тяжко. І ще не добудували, тому що чекаємо обладнання додаткове. Обладнання роблять в Харкові, в Дніпропетровську, в Білій Церкві. Вони всі роблять, і оце ми намагаємося це все сюди стягнути. Ось треба в Харків їхати, там чорт на що робиться. Треба те обладнання звідти видирати, бо ніхто не знає, що буде завтра. Яке обладнання потрібне для первинної переробки коноплі? Ну, дивіться, конопля, щоб ви розуміли, оце стебло. На поверхні стебла – волокно. 30% – волокна і 70% – оце називається костриця. Це деревинна частина стебла. Наша задача – взяти оцю солому і розділити волокно в один бік, кострицю в інший бік. Все. Далі воно йде на різні потреби і переробляється вже глибинна переробка на далі. Попит є? Попиту такого, як ми хочемо, нема. Але він буде. Ми ж чого це все почали? І чому цього всього не було? Тому що питаємо фермерів, чого не вирощуєте коноплю? Того, що нема переробки. Питаємо інвесторів, а чого не будуєте переробку? Тому що нема коноплі. І оце замкнуте коло, воно крутиться, крутиться, крутиться 30 років, і ніхто його, з нього не може вийти. Нема переробки, бо нема коноплі. Нема коноплі, бо нема переробки. Тому ми це коло вирішили розірвати, побудувати цей завод по переробці. І зараз, а тим більше з цим законом, який прийняли новий, який дозволяє вирощувати технічну коноплю без всяких оцих ідіотських обмежень, все, ми вперед, йдемо. Для яких потреб ви вирощуєте коноплю? Для всіх. Ми робимо первинну переробку, і далі вам треба волокно. Що ви робите з волокна? Ви з волокна робите нитку, чи утеплювачі, чи бог зна що. Це треба. Беріть волокно і робіть. Вам костриця потрібна для чого? Ми з костриці це взагалі, ми робимо будівельні блоки, костроблоки, ми робимо плитку МДФ, ДСП, ми робимо що завгодно. Ми взагалі що, пілети з неї робимо і спалюємо, тому що топити чимось треба? Треба. Багато, що широкий дуже спектр. Більше тисячі найменувань продуктів. Оцю солому ми скупили з усієї України, щоб привезти сюди. У нас є господарства, які, незважаючи ні на що, мають ліцензію. Ми теж маємо ліцензію, ми отримали ліцензію. Але ця ліцензія – це 8 місяців роботи і нерви такі, що краще піти застрелитися, ніж брати цю ліцензію, розумієте? Да. Але оце новий закон прийшов, який перше робить розмежування між медичним канабісом і технічною коноплею. Відповідно, оці всі ліцензування, квотування, обнони і все інше, це йде до медичного. А технічна конопля, будь ласка, вирощуйте собі, нема питань. Тому ми тут спрацювали на випередження. Ми збудували потужності переробні ще до того, як можна було її сіяти, і от в наступному році, в цьому ніхто не буде її сіяти, тому що у нас міжзаконні, беззаконні, ніхто не знає, що. А от в наступному році, я думаю, що всі почнуть сіяти, ми будемо її переробляти і будемо будувати такі заводи по всій Україні. Ви докупляли землю, дозволили землю купувати? Чи, можливо, продавали? Ми не докупляли і не продавали, і мені це не потрібно. Я взагалі планую оце господарство зробити насінневим господарством конопляним.
Тому що всі будуть, ну не всі, дуже багато людей захочуть її сіяти, а для того, щоб її сіяти, треба мати насіння. Де в Україні можна взяти насіння коноплі? Ніде. Тому ми будемо його робити тут. А як повномасштабна війна вплинула на бізнес? Вона не просто вплинула, вона впливає кожен день і кожен час. Ви розумієте, щоб інвестувати сюди гроші, а це великі гроші, як ви бачите, це не 5 копійок. Для того, щоб їх інвестувати, треба мати впевненість, що вони повернуться. А коли іноземний інвестор дивиться на Україну, там такий червоний ліхтар горить. Ризик. Тому ніхто нічого інвестувати сюди не буде. Або якісь такі кошти, яких не жалко. Ваш бізнес орієнтований на внутрішній ринок чи на зовнішній? Ми орієнтовані на експорт, тому що там цей ринок існує. Там є попит на цю продукцію. І якби цього попиту не було, ми б це не будували, повірте мені. Тому що любий бізнес починати треба не з того, як ти посадиш капусту, а з того, куди ти її будеш дівати. Тому ми спочатку з'ясували, куди ми все це будемо дівати, а потім інвестували в будівництво. Так правильно, так повинно бути. З вашого досвіду, для заснування агробізнесу, це потрібен власний капітал, це допомога держави, можливо, державні програми, чи це таки гроші інвесторів? Ну, якщо в тебе є власний капітал, то, звісно, краще використовувати свій, то ти нікому нічого не винен, роби, що хочеш. От. Якщо це держава, то з державою нашою важко мати справи, тому що є певні причини. От. Ну, а інвестор хоче вкластися і отримати прибуток. Тому з інвестором працювати теж не так просто. Ваш досвід. А ми використовуємо всі напрямки. У нас є інвестори, держава нам дала 8 мільйонів грант, і у нас є свої кошти, і ми все це склали вкупу і робимо. Які податки для громади йдуть з цього бізнесу? Так вона існує за рахунок податків цього бізнесу. Ми платимо для громади податки на землю, ми платимо податки з самого бізнесу теж в громаду. Все, що ми платимо в громаду. Ми в державний бюджет платимо тільки ПДВ. Все інше йде в громади. Громада зацікавлена в тому, аби мати такий бізнес на своїй землі? Що наші громади в чому зацікавлені, я вам сказати не можу. Останній приклад. Золотоноші побудували завод по виробництву біоетанолу. Етанолу, це спирт з кукурузи. Ну дивіться, кукурузу дівати нема куди, експортувати нема куди. А спирт, будь ласка, лийте в цистерни і везіть в Європу, скільки завгодно. Тобто, ну вправа ж добра, всім потрібна. Так от ця громада зараз стоїть під цим заводом з транспарантами і кричать, що ми не дозволимо будувати тут цей завод. То що про цю громаду можна говорити? Якби цей завод запрацював, то вони б отримували мільйони мільйонів податків в свою громаду з цього заводу. Під час повномасштабної війни можна розвивати бізнес? Не можна, а нужно. Якщо ми його не будемо розвивати, то ми не виграємо цю війну. Те, що нам там хтось щось дає, так воно ж не нескінченне. Правильно? Ми повинні робити гроші, ми повинні заробляти ці гроші, ми повинні ці гроші інвестувати туди, куди треба. Ми повинні забезпечувати свою армію, ми повинні забезпечувати свою державу. Тобто у нас тут свій фронт, на якому ми воюємо. Я вам дякую за розмову. Будь ласка.